Залишилася з попередньої платформи. Ну і рада вітати новачків, які долучилися сюди. Ми говоримо про думки, так? Не тільки про думки, ми говоримо про... Про думки у нас буде окремий тематичний блок, цілу годину. Ми розберемо по кісточках цей фільм і заохотимо вас його сьогодні переглянути о 8 вечора. Я тільки можу вам похвалити, що ось можу вже відкрити карти, думки. Вибрані в основну програму Пекінського кінофестивалю, з чим ми нас знову вітаємо. Новий фестиваль, а черговий. Ну що? Хочете задати питання, я тут поруч із вами, а Олесь... Так, зараз. От, а Олесь буде модерувати зі сцени. Угу. І поки наші шановні журналісти концентрують в уяві свої запитання, я, можливо, своє поставлю перше. Я чув, що робота над брамою в ролі Баби Прісі була особливо важливою для вас, оскільки у вас, ви за родоводом є, у вас в родоводі люди з Чорнобиля, і це ще був такий особистісний момент, який заохотив долучитися в цю роль, увійти в неї, і потім вона стала для вас стратегічно важливою і емоційно, ну і яскравим таким спалахом серед інших поточних проєктів. Ну, справді, батько моєї матері, Борис Овсієнко, він походить з села Стечанки, Чорнобильський район. Він помер, коли я була, йшла в перший клас, тож я пам'ятаю тільки запах, стактуру долоні, за яку трималася. Я б могла б відчути і очі, окремо все. І, звичайно, голос, бо мамина мама, вона була наполовину росіянка, наполовину латишка. І дідо завжди мене вчив, що він хохол, я хохлушка, а вона цапка. Ну, тобто це я маленька пам'ятаю, такі дурості в сім'ї, вони любили одне одного дуже. Моя бабушка Надя, вона наполовину латвійка, її мати латвійка, батько росіянин, це прикордонні землі Росії і Латвії, і там змішані так само були родини. Ну, трагічна доля у мого прадіда, його розстріляли, коли розкуркулювали. Бо він побудував школу в цьому селі Кам'янка і лікарню, а родина латвійська вдалося їм забрати з радянської Росії дітей до Латвії. Ну, до 40-го року вони в 40-му знову прийшли вже туди. То таке. А дідо, да, дідо з Чорнобильський район. Друга моя родина по татові – це всі галичани. Там є і польські в якомусь роді, ярицьких корення по моїй бабі Іванці. І дідо Михайло Вітовський. То якщо ви чули щось про Дмитра Вітовського, то він є двоюрідним братом мого прадіда. Це точно. Це був великий Дмитро Вітовський. Я мрію, що буде екранізована картина про листопадовий чин, коли вони взяли Львів, 18-й утворили Зунер, і він був присутній при Злуці, Унер і Зунер. От. Ну, всіх доля трагічна, як ви зрозуміли. От. А дідо, я ніколи не була на Поліссі, мало того, моя мама була. Дуже мало в його родині, у нього дуже рано померла мати, батько Данило його, він загинув, пропав безвісті, були тільки похоронки, але він належав до тих чорножупанників, бо казали, що дали тільки лопату, і він пішов форсувати. Це мій прадід по цьому діду Поліщуку. І бабця була сама, виховувала. Мало того, що в голод вони загубили ще 4 дітей. Їх було насправді 7, 3 вижило. Діду один із них. Тому я маю свій певний внутрішній моральний право породу мати образу
і певну сатисфакцію до системи, яка була безжальна до людини. От, що з того боку, із російських, з польських, з литиських, із українських сторін. Отже, я ніколи не була, діду мій помер рано, але я вірю, мабуть, з цією роботою в якусь певну метафізику. Коли мені вдалося зробити цей персонаж у фільмі, його прем'єра відбулася в Чорнобилі. І мені показували цю табличку, і розлоги, і Стечанка цих сіл. Їх немає, вони згоріли в аварію. І місцеві робітники, які дивились фільм, а також люди, які там працюють, а переважно вони всі з цих країв. Вони намагалися чи в столовій працювати, щоб бути ближче до своїх тих сіл, до могил там. І вся інфраструктура, що в зоні, вони переважно всі є самі місцеві. І так само підвезли людей, яких позбирали, це такі старі люди, які жили, залишалися в зоні. Їх вже було мало дуже. І ми презентували їм картину, ми розстелили червону доріжку. Це було. Ці всі люди прийшли, ці в робах, робочі. І 35 років в цьому клубі не було кіна. 35 років. І от ми їм включили. І коли фільм закінчився, то дядько такий здоровий, вусатий, він так став і казав: «Так, понятно, чого у вас вийшло, бо у вас тут пуп закопаний». Мається на увазі, що цей спрацював цей зв'язок, мабуть, з моїм Борисом Даниловичем, дідом, який включився якось, бо я з поліською культурою тільки знала пару колискових, Ліна Васильівна Костенко, те, що говорила, вона ж їздила там, дуже багато збирала, зберігала. От. І коли мені принесли, брама не відбулась би, якби не було сталкерів вистави. Коли мені приніс п'єсу Стас Жарков, п'єсу Павла Ар'є, «Баба Прісся» на початку, в кінці часів, я прочитала її і сказала Стас Станіславу Жаркову, який поставив, зі мною буде це або великий провал, або шалений успіх, тому що я її знаю, цю жінку, я її точно знаю. Ну, я мушу вам, хто не знає, я дуже захоплювалася з дитинства історією і хотіла бути вибрати історичну свою місію, там, археологом десь. І це нікуди не дівається. Я прекрасно знаю, що таке українська сільська жінка, яка народжена в 20-х роках, пройшла 30-ті, 40-ві, 50-ті, і вона відрізняється від жінки, яка міська. Ну, по-перше, у них до 57-го, здається, не було паспортів. По-друге, не забувайте, що 20-ті – це йдуть змагання, і Холодний Яр, і всі давали супротив, тільки от впала республіка. Потім, та визвольні змагання, потім іде голод, потім іде терор, потім іде знову голод, потім одна окупація, потім знову. І все це завдяки оцим жіночкам хусточок сіл, в принципі, ми зберіглися як нація, тому що чоловіки знищувалися весь час. І для мене це баба Прісся, вона стала зазвичай українська. Ми зображуємо Україну у вигляді такої дівчини, такої Наталки Полтавки, з такими стрічками. Ну, для мене це баба Прісся. От така бабуся, яка прожила більшу частину за право вижити, яка вміє вижити без держави, при будь-якому силовому варіанті. Вона вміє, в неї є, вибачте, досвід канібалізму.
Ну, якщо ми говоримо, в неї є досвід постати за своє і чоловічою місце, такі баба-дідо десь, і орем, і порем, і воюєм, і полюєм. Ну, от, я думаю, що це і є Україна. Древня, зморщена, як є древня наша нація, гвалтована, катована, але до кінця, тримаючи спину, і чому в п'єсі найсильніший акт за гідність, повстає ця стара жінка, а не молодший герой. Тобто для мене це абсолютно так. Ну і, звичайно, сталкери прогриміли. Я чого боялася? Я більше боялася, тому що ми в театрі не використовуємо грим. Театр – це метафорне мистецтво. І тут через образ, але пластичний малюнок, я дуже боялася, щоб втрапити, щоб це не перейшло в певну таку... Цей гротеск був дозований. Тут дуже важливе це дозування. Ну, але я переконана, що до цього персонажу не можна підбиратися тільки фахово. Тому що він потребує оцих знань. Дуже добрих знань, що таке та епоха і регіонально, як, де це складалось. От просто детально. Звички, гумор, все. Історія – це не тільки події, це люди в них. І це для мене в історичній освіті найважливіше. Ми не менше цікавили точність там 2-3 роки дати, ніж моральна атмосфера того часу. Як люди жили, жартували, що було пристойно. Тобто, тому що, ну, для мене, моєї професії, це важливіше. І, власне, оці знання, про що вона говорить в двох реченнях простою мовою, а скільки там закладено, видає моя енергетика цих моїх знань. І нібито за простою бабусею текстом я включаю туди цілий зміст того, що я знаю. І воно йде у вас через енергетичний посил. І це справді така терапевтична робота, тому що, я пам'ятаю, в Харкові ми зіграли, стоїть така тиша, ну, друга дія, вона перегортає все. Вона справді вже такий транс, коли все йде, так летить. Ми не розуміємо, що сталося, така тиша. І тут так поодиноко хлоп, хлоп, плескання, плескання, а потім якась жінка така, ну років 50 чимось, така величенька, кричить: «Это надо показывать Верховной Раде! Ми заблокируємо всі двері!» Тобто, розумієш, ми з цієї вистави можемо людей підняти на новий Майдан просто, показавши. От це сила цієї баби Прісі, звичайно. І я люблю виставу, вона абсолютно інша, ніж фільм. Тут кожен раз ти народжуєшся і вмираєш. Фільм же ж. І от, власне, там, мабуть, і відбулось на виставі моє таке з дідом ку-ку. Якась така щось. Але більше, я точно знаю, що це була робота над фільмом, коли ми поїхали туди. Ми жили в Овручі. Це в самому Овруцький район, Овруч. Це був найближчий готель до місця, де ми знімали. Це покинуте село Хутір Граки, село Лєтки, уже під білоруським кордоном. І це вже не є така небезпечна зона. Там навіть дозволяють жити, хто... Ну, вона ще... Ну, просто вона не обжита і покинута. Та як поїхали, так от, там десь там хтось, чоловік живе, метр робить. Десь там жінка живе з дитиною, ну, вже таким дорослим інвалідом. Десь там ще хтось... Ну, всі вони живуть дуже далеко один від одного. Це 3-4, можливо, людини. Ми знали, що в цьому великому... на великий такий простір. Там приїжджає автолавка, справді, раз на тиждень хліб їм підвозить, що там треба першої необхідності. Ну, і коли ми туди приїхали, то я, коли мені запропонував Володя фільм, я одразу відмовилася. Він подивився «Сталкери», його дуже надихнув матеріал, ну, кіно – це зовсім інше мистецтво, і зовсім треба інше рішення.
І він сказав, що а ти не ризикнеш в кіно? Я сказав, ні, я не хочу дискредитувати класну роботу в театрі, зараз вляпатися. Ну, по-перше, тобі потрібна бабуся. Кіно, ну, тут не можна умовності. Шукай бабусю таку, ну, щоб це була ровесниця. Ну, мабуть, вони шукали. Потім я розумію, що стара жінка, такий графік, це ніхто не ризикне. Їхати туди, вести її, жити як подруге. Оці всі знання, оці, що вони теж дуже важливі в начинці. І вони знову приїхали вже з продюсером до мене і кажуть, ну, Ірма, ну, давай. Більше Віталіна буде, вона і в виставі. Я кажу, так, ну, я не знаю. Він каже, ми грим, ми такі маємо технології зараз, американці, от ми от робимо от перші такі грим. Ну, ми вирішили зробити проби з гримом, ну, щоб я побачила себе. Ну, це все 3 години триває, коли, по-перше, вилити маску на кожен день і потім її фактурити на вас. Все одно видно при нашому погоді дещо, я бачу там перекосило. Ну, це вже природа, погода тут вже, ми тільки перший раз таким займалися. І 3 години ви нічого не дихаєте, тобто у вас заклеєні губи, покоцані зуби. Все заклеєно у вас. Я попросила налити мені тут більше на віко, не пам'ятаю, на це чи на це. І щоб мені лінзи не використовувати, бо я сказала, що я з лінзами взагалі нічого не передам. Це ви мені лишаєте один апарат, це очі, через які я можу передати зміст оці всі. Я кажу, давайте, щоб вони були зістарені, ми просто заклеїмо більше. І воно буде подразнювати мені око, буде природньо відчуватися бажання про слизливості цієї. А, це тому, що ця рука в мене висіла. Та. І від того я будувала, від нього я будувала свою поставу. Відповідно, вам 86, ви живете сама, ви 10 років, 8 років не спілкуєтесь з людьми взагалі. Взагалі. Ви лікуєтесь травою, корінням, що пам'ятаєте, ви полюєте, ви самі це м'ясо розриваєте, ви пахнете кров'ю, гівном, димом, ви не миєтесь часто, у вас, відповідно, є асоціалізація певна. Така здичавіла мавка, да? Стара здичавіла. І від цього я будувала і пластику. Якщо у вас око так, а так як є вовки, небезпека, то відповідно ви нагинаєте оклін. Відповідно хребет старої жінки швидше клониться в цю сторону. Відповідно ця рука не отримує кисню, вона обвисає. Вона робить чинок і обвисе. Так, ну, анатомічно все пропрацьовано, так ми її шукали. Але графік був надзвичайно важкий. Я спала 3 години. В 3-й ночі мене будили. Я сідала в машину. 2 години ми їхали отак. В 5-й ранку ми доїжджали до грімвагона. В грімвагон вже був розігрітий генератор, вже все було тепло, тому що це був жовтень, це було мряка, купу гадюк, отакі чоботи, ну, все таке. І там мені давали 2 бутерброди чи щось, замовляли сирники на сніданок, каву. І я сідала в грімвагон, і от з 5-ї до 7-ї, до 8-ї все це наносилось. Не можна ні дьорнутися, ні це. Ви маєте бути абсолютно в спокої. Кажу, чому ліжко не придумали в гримвагон, щоб лягти і це. А от крісло ще для гримера дуже зручне, яке, ну, ніби вас тримає, але вам за 1.5 години ви вже мучитесь, чесно. Вам хочеться змінити позицію. Тобто це для мене було найжахливіше, це нанесення цієї маски. І коли вже її фактурили, потім ти в кадрі. В кадрі ти терпиш не їсти, не пити, тому що не те, що вони можуть відклеїти, але це все час. Ти бережеш ці ручки гримерів на такому холоді, на тому душі. І потім хочеться швидше вже цей робочий день закінчити. Тобі відклеють 3 губи, ти їж гречку. У нас є страшні записи, коли гречка падає за ті губи, ми її витягуємо. Ну це дуже смішно, це
значить, потім знов заклеюють, підфактурюють і так далі. І от такий в мене був, це було 2 місяці з перервами, але в ці перерви 4 або 8 днів ставалися паровозом гастролі Оскара Жевапані, бо це треба було якраз ми в кожній області допомогти, і паровозом там в мене ще був один проєкт. Ну, коли сталкери в одну перерву полетіли на 5 днів Мюнхен-Гданськ представляти кращі вистави України, то я із 4 днів в Мюнхені 2 спала в готелі. Я взагалі нікуди не виходила. Я просто спала. Їла і спала. Все. От. То, от, власне, баба прісь, але мотивація, щоб це витримати. Відповідно, я о 12-й ночі приїжджала в номер, душ, тільки заснеш і тук-тук. О-о-о. Ну, мене підтримала, мабуть, оця родова відповідальність. Тому що два випадки. Це хрест, який в фільмі прозвучав, хата, в якій ми знімали. Там жила справді бабуся, яка повернулася, не хотіла їхати. І діти там іноді до неї приїжджали. І вони цю хату нам дали на зйомки. Вона абсолютно автентична хата. Це автентична літня кухня, хто дивився. Це все, цей сарай. І в цьому сараї був, стояв всі стайня, це навіть можливо. Там ясла були. Там стояв такий великий дубовий хрест. Великий, з дашком. Це от у Полісся, ну, багато такі, з дашком, знаєте. І, виявляється, ця баба заготовила собі традиційний свій хрест собі. Але вони вирішили по доброті дітей, поставили їй гарний гранітний пам'ятник. Ну. І цей хрест стояв, вони не наважились нікуди його діти. І коли ми зайшли в стайню з оператором, з Славою і з Володією, режисером, ми зайшли і кажу, слухайте, так це ж рішення сцени, коли малий розповідає, що він теж бачив русалку. Оце, що вони два вже приречені, коли вона взнає, що її внук теж. І кажу, якщо ми поставимо бабу Прісю в цей віконечко, це то вони як святі, якщо дивитися на дашок, да, зображувались. І це було, і одразу вони побудували другий поверх, щоб там поставити рейси, щоб від'їхати і цей кадр створити, камера, щоб мала де їхати і зробити цей ефект, коли вони ставлять хрест, відходять, і камера вже з того боку їде, і ми бачимо оцю таку ікону. І от він відпрацював цей хрест. Він виконав свою місію для баби Прісі, він виконав, він... Тому, я думаю, то навіть так легше тій душі, тої бабці, що він не пропав. Він війшов в історію кіно, і він, його багато хто бачив, він подорожує по світу, він на фестивалях, і що вона для себе так його... І друга – це картинка, яка в мене теж, це цвинтар. Я тут розповідала пану журналісту. Це рушники на гробки в'яжуться, весь час оновлюються. І коли ти бачиш там полотна, там, ну ясно, вони вже від душів, але коли ти бачиш нитки, вже ніхто не приїжджає, вже нитки, тобто тканина вже вся згнила, і це надзвичайно стає якимось таким, ти розумієш, що це зникнення світу тут. От. І, мабуть, для мене ця народність стала такою, от, власне, відповідальною в тому, що я мушу це зробити. А коли ми представляли фільм за кордоном, то у багатьох, особливо Західна Європа, яка дещо ми зі своєї Центральної Європи все-таки незрозумілі для неї ментально в якихось особливостях, і не зрозуміло, чому так Україна довго пасе і розкачується. То для них, наприклад, цей фільм дуже багато то пояснив оцих поколінь. Покоління оцих бабріст, поколінь післявоєнних, вже більш-менш стабільності, і поколінь молодих, які вже хочуть вільний світ, які не хочуть жити вже в зоні.
І от цей конфлікт, він важливий для них, бо вони якби спрацювало як і дослідження цей фільм. Не тільки про Чорнобильську катастрофу, не тільки про, але і як те, що маємо на Україні на часі. От, з постколоніальним мисленням, з цим, от, власне. І це не вина покоління, біда в тому, що вони були просто в дослідницькій цій ситуації систем, в такому експерименті. От, ну, про бабу Прісю, про Поліщуків, я, здається, розказала вже так, що все зрозуміло. Вже, да, та. Вже знаєте, да, про «Між нами». Взагалі, я вчора підписала договір про конфіденційну інформацію. Ні, ну я розкажу те, що можна розказати. Спойлерити я не буду, тому що фільм повинен привабити людей. І хай це буде «Між нами». Це переможець 11-го пітчинга після вдалого дебюту Антоніо Лукіч з «Мої думки тихі». У мене... Я зрозуміла, що я здатна ще допомагати дебютним режисерам, коли мені сподобається матеріал і концепція. Тим більше для мене Соломія Тимощук – жінка, яка наважилася зняти фільм з специфічним візуальним ефектом, ще й психотрілер. Ну, це, знаєте, це такі ризики. Ну, звичайно, що я погодилася. Оцей фільм вийде в 21-му році. Вони хочуть його перше теж кінофестивалі теж спробувати податися. От, монтаж закінчиться. Оце у мене завтра крайня зміна, але ще фільм в виробництві до кінця вересня. Далі ще монтування, озвучення, постпродакшн. Я думаю, що до травня має закінчитись повністю і здати в Держкіно. А вже далі там фестивалі, ну і прокат кінець 21-го, 22-й рік, початок, десь так, думаю. От, це чудова теж історія про відсутність любові. Це тут дещо ми маємо питання, те, що в Україні так само дуже наболюче, це економічне побутове насилля в родинах. Наскільки ця тема для нас важлива, це... Навіть в достатку в сім'ях ця тема. У нас з 18-й рік тільки 800 тисяч заяв офіційно поданих про економічне, побутове, сексуальне насилля в родинах. І тільки 35 тисяч із них стосується дітей. Це те, що зафіксовано. А скільки в тіні, тобто ми можемо знати, що ще половина в тіні залишається. Тому це проблема рівня культури, рівня освіти, рівня зрілості, відповідальності. В принципі, ця історія є, і я рада, що підписаний Стамбульський оцей кодекс, де сформована бригада Поліна при МВС на виклики, от по таких історіях все-таки тут. Ну і тут фільм, він не стосується тільки цієї теми, але вона йде паралельно як детонатор для запущення якоїсь певної історії. От. Власне, а я так як трошки з ними, із Поліною, із цією темою, маю дотичність, я приймала участь на різних платформах і про гендерну рівність, і про сексизм, і про так звані, ну, права жінки в силових військах, наприклад. От, власне, то, якщо це теж цікаво, поговоримо, тому що я до сих пір не можу здолати навіть у молодих жінок, і причому адептами це жінки, питання, що скоро ми будемо там на Покрову святкувати День захисника Вітчизни, треба вітати і дівчат, і хлопців, тому що у нас в силових структурах, і у нас багато дівчат вже і загонами командують, і батареями, і це треба змінювати, і в МЧС, і в поліції, і це, і... І полковники, і, вибачте, бойові офіцери. А у нас досі оця радянська схема «мальчики віддільно, дівчатки віддільно». Думаю, що це треба змінювати в свідомості. І для мене дивно, що опонентами мені жінки, а не чоловіки. Чоловіки якраз нормально вже це приймають. От. Тож, цей фільм, от, що стосується, ви мене запитали, чому я вирішила цю професію? Та так, оце...
Як каже моя героїня в думках, Бог спас, тут мене Бог не спас. Не знаю, як вийшло. Пішла за компанію, поступила. Ну, мене, звичайно, мама і тато спровокували, але я ніколи не розглядала її серйозно, хоча я ходила на всякі гуртки, і всі казали, що мені дорога тільки в артистки. Ну, я чогось... Але ризикнула, пішла, спрацював якийсь такий гонор, а я вам доведу, що я краще виступлю. А потім подумала, навіщо я це зробила? І вже і поступила. Отак. У нас ще є запитання з залу. Добрый день. Хотела сказать большое спасибо за ваше творчество, во-первых. А во-вторых, хотелось уточнить насчет вашего еще одного творческого проекта. Это фотопроект «Усі ми трошки діти» благотворительного фонда «Серце до серця». Я просто являюсь его областным представителем, и мне хотелось бы более подробно узнать, там, как подбирался образ, легко ли вы согласились на участие в фотопроекте, и вообще, понравился ли вам результат? Ну, образ, звичайно, що все пов'язано з темою дітей, які проходять лікування дітей. У мене ж цей був соціальний проєкт «Оскар Рожева пані», відповідно, рожевий колір, він просився одразу. З ким асоціюється Ірма Вітовська? Це з проєктом «Оскар Рожева пані». Хоча вже мем казати «Рожева поні», це була дуже смішна історія, я вам трошки дам для розрядки. Поїхали в Івано-Франківський театр, який, на базі якого «Рожева пані» створена, на гастролі «Солодкою Дарусою» в Маріуполь. Їх запросили на місцеве телебачення, і вони сидять, і вони кажуть, ну у вас же є, крім «Солодкої Дарусі», ще один такий знаменитий проєкт, який об'їздив Україну, там це дуже потужно, закуплено знеполення, там це каже, зроблено багато. І з Ірмою Вітовською, ну, Ростислав Держбільський, головний керівник, і мій друг, мій кум, вибачте, Україна не може без цього, але коли це продуктивно, це навіть супер. І він каже, та-та-та. І вона каже, ну цей проєкт, він називається, і ведуча каже, «Оскар і рожева поні». Ростик більше інтерв'ю давати не міг взагалі. Він просто уявляв мене з цією Барбі-подружкою цією. І вони мені десь на заправці купили оцю поні, як вона племінниці віддала цю рожеву поні. І все. І тепер, якщо раніше у нас з ним всі називали Івано-Франківську Бонні і Клайд, то тепер Поні і Клайд. Тому, ну, це я так вам розказала, жарти смішні. Він завжди, коли я приїжджаю в Франківськ чи на Гамлета, чи на це, каже, де та Поні? Де та рожева Поні? Це вже мій такий. От. Ну, і рожевий колір, відповідно, був органічно зрозумілий. А далі в мене був один день, я приїхала на гастролі до Львова, це робив чудовий фотомайстер, так, такий він робить отакі гарні речі, він для багатьох журналів, ми навіть подружились з ним. І він каже, давайте, от я роблю, ви приєднаєтесь, я кажу, звичайно, ну, мені відмовляють, ну, це вже така і моя лінія. От, це нещодавно ми теж робили зовсім не страшна книга акцію для коли говорити з дітьми про смерть, в якому віці. Ну, була теж панельна дискусія така. І недавно так само у нас я кожного року їжджу, а цього року онлайн ми робили зустріч батьків, які загубили дитину, щоб вони мали ну, їм тоді легше проходити ці речі. Ну, у мене така, так мене вибрало, знаєте, так сталося в 11-му році, що я на цю історію пішла, і я знаю мотивацію, але це моя абсолютна мотивація, і от з чим можу, допомагаю. Проєкт уже так голосно вже не відбувається, і так часто вистав нема, усіх повиростали, всі, і так ми стільки років його протримали, хоча, думаю, він на півроку. Ну, як виявилося, ми навіть коли самостійно його вже тягнули, без допомоги, нам все одно, ми в кожному місті залишали немалу суму, то що доводило, що нам самі ми себе вже їдемо. Тобто це, але більше це спрацювало, звичайно, те, що посунулося в цій історії в багатьох, і паліативні відділи, і бригади, і волонтерські рухи.
Ну, відступимо. Ну, тому рожевий. Ми вибрали цей льоданик зірочкою. Ну, трошки такі амбіції на зірку. Ну, він запропонував, я вибрала із того, що запропонував. Мені цей був найближчий, в рожеву шубу вони, правда, шукали довго, але знайшли таку от, власне, волохату. Ну, мені здається, він милий, мій милий. Там дуже всі зірки виглядають дітьми, і це чудовий, чудовий проєкт. Дякую вам, що ви в ньому працюєте. Да. Це все під це йде, це мають увазі, що на онкохворим дітям від кошти від цих підуть від цього проєкту. І в нас ще останнє запитання, будемо потроху закруглятися, переходити до іншої панельної дискусії. Ось хотів задати. Дякую. Пані Єрмо, якщо дозволите, два питання, можливо, коротко, так? Одне. Добре, тоді в продовження ваших проєктів. Ми перед думками зустрінемось, якщо ви підете на фільм. Я, хто не бачив, дуже раджу. Дякую. Так, про ще один проєкт «Бандити», так, ви зараз? Як? Бандити. Ой, бандити поки що заморозило. Вони мали бути, ну, в зв'язку з карантином, з скасуванням бюджетних коштів, деякий час бандити переносяться поки ні. Там проблема сирітства. Це проблема якраз інтернатів, і це теж важливо, але, на жаль, так, на жаль. Тоді вже проблема вирішилася. Я питання. Думаю, що він втілиться, але ми зробили перегляд. Так багато проєктів з вірусом. Іловайськ, друга частина. Так само мене запросили невелику роль там зіграти. І ще там були роботи, які заморозилися. Зараз всі скажено знімають, тому що після віруса, от коли випустили, можна було... Треба ці кошти, які держава вже видала, їх використати і цей контент виготовити весь. Тому що... і тому зараз в Києві їдеш сюди, знімальний процес всюди. Просто всі бояться, що до жовтня, ну, можемо знову. Добрий вечір, я диспетчер. Отак. Добре, дякуємо Єрмі Вітовській. Це не останній момент, звичайно, коли ви бачите Єрму на сьогодні, сьогоднішніх наших заходах.